Медичний діагноз як метод уникнути покарання. Цей спосіб в Україні вже став популярним серед злочинців, які на момент вчинення правопорушення були абсолютно здоровими. А от тільки не потрапили в поле зору правоохоронців, як різко занедужили і стали цим спекулювати. Але у Дніпропетровську цього тижня одна така схема не пройшла. 3 роки тому 18-річний парубок на батьківському мерседесі протаранив карету швидкої допомоги. В результаті постраждало 4 людей, а лікар, яка перевозила пацієнтку, загинула. Утім, відповідати за резонансну ДТП молодик не збирався. В нього різко знайшлася страшна хвороба, яка не дозволила сидіти у колонії. Довгих 3 роки рідні загиблий переконували діагноз липовий, але прокуратура та судді їх ігнорували. Утім, цього тижня під тиском громадськості та журналістів корумпована схема сумнівних діагнозів таки дала збій. Під апеляційним судом Дніпропетровської області вони розгортають плакат. Через нього звертаються до правосуддя. Це родичі та колеги трагічно загиблої у ДТП лікарки швидкої допомоги Ірини Осятник. Мені дуже больно і бідно, що в течение 3 років йде розговор тільки о ньому, а не о тому, що погиб чоловік. Погиб і врач скорої допомоги. Погибла моя єдинственна дочка. Суд должен быть гуманным, я понимаю, но не настолько, чтобы преступника отпускать на свободу. Злочинцем матір загиблої лікарки називає ось цього хлопця. Його звуть Павло Розкін. У свої 18, тобто кілька років тому, він взяв батьківський мерседес та разом із компанією поїхав гасати нічним Дніпропетровськом. Прогулянка завершилася трагедією. 4 травмованих, 1 загибла. Усе сталося на цьому перехресті рівно 3 роки тому. По головній дорозі їхала швидка. Як раптом, ігноруючи усі дорожні знаки, з другорядної на неї вилетів мерседес. Від потужного удару карета медиків перевернулась. Лікарку, яка була на передньому сидінні, викинуло прямо на проїжджу частину. 39-літня Ірина Осятник померла кілька годин по тому на операційному столі. У неї залишилася неповнолітня дочка. Врачі вийшли і сказали, що в 3:01 дитина мій умер. У неї дуже тяжкі травми були. Несовместимой жизнью она скончалась. Травми отримала уся бригада швидкої і навіть пацієнтка, яку медики тієї ночі рятували від інфаркту. А от винуватись аварії Павло Розкін лишився цілим та неушкодженим. Більш того, відповідати за смерть лікарки не збирався. Хлопець, який абсолютно здоровим сідав за кермо, вже на лаві підсудних різко захворів. Перший суд постановив, у ДТП винен, але залишається на волі. Далі ж була амністія через медичний діагноз. Мало того, що я вбита горем. У меня погибла единственная дочь. И я была убита этим решением. За преступление, за убийство ребенка никто не отвечает. Его отпустили. Здоров был, садился за руль, был здоров, значит, я отвечаю. Они сразу закосили под болезнь. А це аргументи адвокатів Розкіна. Вони були записані у червні 2012-го. Он нормально себя в тот период чувствовал за рулем. Его обследовали. Сейчас он болеет. Заболевание прогрессирует. Содержание под стражей, либо в местах лишения свободы, просто человек умрет через совсем небольшой срок. Это очень серьезная болезнь. Цинізм цим не обмежився. Шокована рішенням судді, мати загиблої лікарки повідомила діагноз юнака журналістам – захворювання опорно-рухового апарату. І замість вибачень у вбивстві її дочки отримала від Розкіна позов аж на 1 мільйон гривень за розголошення медичної таємниці. Під тиском громадськості та журналістів позов таки відкликали, але відповідати за ДТП все одно ніхто не збирався. Если я болею, так я болею. Я не могу даже по городу проехать сколько он ездит за границей сюда. Это болезнь. Ну, если ты такой сильно больной, то раз нельзя садиться за руль, значит нельзя залезть. А что же он сел за руль и катался? Значит, ему можно. Или его часто видно, его же видели это самое, что он ездит, ходит, гуляет, а человека нет. Оскаржити скандальний вирок і домогтися повторного розгляду справи таки вдалося. Діагноз Розкіна знову і знову кілька разів перевіряли судово-медичні експерти. Зрештою, суддя повідомив результати – сидіти може і постановив 5 років за ґратами. Утім, адвокати Розкіна не зупинились і вже в апеляційному суді вимагають відміни вироку. З журналістами демонстративно не спілкуються ані Розкін, ані його захисники. Я не можу нічого сказати.
Проте цього разу Феміда не підвела свою гуманність. Суддя нарешті проявив не до підсудного, а до потерпілих. Апеляція Розкіна відхилена. 5 років позбавлення волі та арешт прямо у залі суду. Все-таки ще десь є якась справедливість. Вірте, і все вийде. І сьогоднішнє рішення – це якраз вказівка на те, що все ж таки можна в нашій державі розраховувати на справедливий суд. Проте справедливе рішення суду – це ще не гарантія, що Розкін таки відсидить свій строк. Юристи переконані, спекуляція на сумнівному діагнозі обов'язково продовжиться і у колонії. Пенітенціарна система України неабияк славиться вибірковою гуманністю. Лише за останні кілька місяців з українських тюрем достроково звільнені 386 засуджених. Серед них – вбивці і гвалтівники, які на момент вчинення злочину були абсолютно здоровими, а потім чомусь різко захворіли.